Луганська «Зоря» розпочала сезон з Єврокубкової перемоги. У другому кваліфай-раунді Ліги Європи український клуб подужав будучність. Це срібний призер чемпіонату Чорногорії. Луганці чудово провели дебют. Вже на 19-й хвилині вигравали 2-0. Обидва м'ячі провів Артем Громов. По перерві будучності один гол відіграли, але останнє слово залишилось за «Зорею», відзначився Ливан Арвеладзе. 3-1 у першому матчі під орудою Віктора Скрипника луганці перемогли будучність. Матч-відповідь відбудеться в Запоріжжі 1 серпня. Гра була важкою. Той запас, який ми створили, дозволяє з оптимізмом дивитися у майбутнє. Але ще нічого не вирішено. Попереду довгий переліт, а за 3 дні у нас старт в УПЛ. Трохи переживаємо через це. Але коли перемагаєш, труднощі долати легше. Вдячний хлопцям за переможний дебют.